ох, дуже важко буде Гостомелю, тому що дуже спекотно, вони ще в чорній формі. Атакує. Донбасенерго намагається атакувати, перехоплення, вихід 2 в 0 і забито ні! Тарасау. Володимир Савченко, 13-й, та Сергій Чепернюк. Забувають футболісти, ой, йо, Донбасенерго. Так, 77-й номер визначається, це в нас 23-й номер. Це футболісти саме Донбасенерго, які зараз на ударній позиції. Забила. Забиває футболісти. Будь ласка. Знову ж таки. Гол для своєї коханої. Забиває Сергій Степанюк на 4-й хвилині. Є, можна третій. Є, в третій м'я. Гостомеля намагається. Ось, будь ласка. Є моменти, є шанс футболістів Гостомеля так само. Ось, наприклад, зараз можна прострілити і не забув. Все, футболісти Донбасенерго блокують. Гостомеля зараз може забути знову ж таки момент. І Гостомель. А це удар. Ой-ой-ой, який удар. Гостомеля. Гостомеля непогано підліво і удар. Пасу було. Зараз пробував футболіст. П'ятий номер і Мельник. Забуває третій м'яч. Віталій Мельник відзначається. Так, Віталій Мельник на 10-й хвилин. Менто приймає м'яч просто і футболісти, є удар, і все. Зараз пробуває, не забуває, стійка! Ні, забуває. Перепрошую. Забуває, все ж таки. Простріл! І Луновський! Та не уверена, говори. Гостомель в атаці і бачимо, що Донбасенерго перехопила цей м'яч. Футболісти Донбасенерго можна зараз забити четвертий м'яч. Є момент, забиває! Будь ласка, дуже класно розібрався з опонентом на 6-й хвилині другого тайму, на 20-й хвилині загалом. Футболіст Донбасенерго, 9-й номер, відзначається Іван Іванюк. Гостомель, удар, ой-ой-ой! Можна віддати передачу на фланг, але вирішив сам проти гравець і можна бити. Є удар, знову ж таки, від Дениса Знахіба. Класно грати по такій погоді, класно пройшов, можна зараз пробити і тільки ціли. І забуває. Забуває дуже просто. Дуже просто. П'ятий м'яч футболісти Донбасенерго. Прострілити удар і, будь ласка, забувають футболісти. Сергій Чепернюк робить рахунок 5-2 і в нас таймал. Можна зараз забити, шостий, є удар, гол. Це Євген Сакіївський на 20 секунд.
Забив момент, забити! І момент добування! Ні, не забувай! Доволі інтригуючий. Мельник врятує. Знову Мельник? Ні, цього разу не врятував. Віталій Мельник все ж таки пропускає. 6-3. 6-3. Забуває. Все ж таки гравець Гостомеля. Гостомель? Так, є сьомий. Є сьомий. 19-0.